Вітаю вас, друзі. Учора у Організації Об'єднаних Націй представник так званої Росії Нібензя знову нив. Ні, цього разу не про спробу державного перевороту у так званій Росії, а про те, що Україна отримує і далі озброєння для відбиття російської агресії. Грози, порождаємо поставками западного вооруження на Україну. Продовжують наростати і множитися на фоні планомірної накачки України оружия. Але разом з тим він розповів, як саме можна зупинити війну. Нанесення Росії стратегічного пораження на полі бою. Проте головна його заява під час цього виступу стосувалася іншого. Стосувалася Запорізької атомної електростанції. Він заявив, що так звана Росія усіх навколо попередила, що вони, росіяни, точно, 100% ніколи не планують підривати ЗАЕС. Сьогодні ми розпространюємо в качестве документа Совета Безопасности Генеральной Ассамблеи ООН письмо, еще раз подтверждение, на фоне продолжающихся безумных инсинуаций представителей киевского режима, що намірення взорвати цю знаходящуюся під нашим контролем станцію у нас нет. Як показує практика, коли росіяни кажуть, що вони не планують щось зробити, це означає, що саме це вони і планують. А для посилення позиції Нібензі на російське телебачення екстрено випустили Іллю Киву. Посмотрите фільми, почитайте історію. Зеленський сошел з ума. І поки росіяни розповідають, що вони точно не планують вчиняти жодних терактів на ЗАЕС, російські окупанти знову палять усю контору і погрожують підривом Запорізької атомної електростанції. Ви самі це заслужили. Вот. І так, інструкція, що треба робити. Сьогодні головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про те, що росіяни почали покидати Запорізьку атомну електростанцію. Дослівно, окупанти зменшують присутність на території ЗАЕС. За останніми даними, окупаційний контингент поступово залишає територію Запорізької атомної електростанції. Одним із перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Також рекомендації евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракт із Росатомом. Згідно отриманих вказівок, вони мають виїхати до 5 липня. Бажаний напрям – територія окупованого Криму. На сьогодні відомо про від'їзд на півострів начальниці юридичного відділу Мансурової, головного інспектора штатського та заступника станції із забезпечення Губарєва. Також на території самої ЗАЕС та в місті супутнику станції Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів. Персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Я не думаю, що це може бути пов'язано із підготовкою так званої Росії до чергового жесту доброї волі. Скоріш за все, росіяни планують дійсно підірвати Запорізьку атомну електростанцію, коли будуть тікати із наших територій. Та і знову ж таки, російські окупанти самі нічого не приховують і погрожують нам із вами підривом Запорізької атомної електростанції. Що робити, якщо на Україні відбудеться радіоактивна катастрофа? То, що вона відбудеться, я навіть не сумніваюся. Тому що я ще в прошлом году сказав, що буде у вас з ГЕСом. Ну, короче, просто ждіть. Оце каже та сама паскуда, російський окупант і воєнний злочинець Єгор Гузенко, який раніше підтвердив, що саме росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. А скільки я говорив про те, що однажды ту дамбу взорвуть, от, коли ми оставили Херсон. Очень-очень много про это було, от, но мені не вірили. Точнее, верили, но не все. На Дніпрі є ще другі ГЕС, з которыми, я думаю, стоит розібратися. Чи здатні росіяни на створення техногенної чергової техногенної катастрофи? Звісно, так. Ми вже бачили, як вони підірвали Каховську греблю. Але вони ще у тимчасово окупованому Токмаку спорудили нову греблю, яку теж планують підірвати, коли українські сили будуть звільняти населений пункт. Росіяни неодноразово закликали знищити Київську гідро електростанцію, щоб затопити Київ. І нагадаю, у вересні минулого року вони били ракетами по гідротехнічних спорудах у Кривому Розі, після чого зруйнували одну із дамб. В
Власне, ніхто не ховається. Окупанти самі зізнаються у тому, що вони б'ють спеціально, умисно по наших дамбах і по наших цивільних об'єктах. Але усе одно потім так звані хороші росіяни будуть казати, що ну невідомо, хто ж це міг зробити. І що парочки тройки взриву не вистачає в київському метро, ну а може бути і на Дніпрогесі. На самом деле, однозначного відповіді на вопрос, хто взорвав, нет. Ні-ні, що ви, росіяни точно на таке не здатні. Потому что каждый день это происходит. Каждый день летят бомбы. И Россия также по Киеву наносит удары, гибнут гражданские люди. Ну, то есть это война, это обычная обстановка. Що зараз відбувається із Запорізькою атомною електростанцією? Президент України Зеленський каже про те, що наша розвідка точно встановила, що росіяни її замінували і готові підірвати у будь-який момент. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції. Терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. Для Запорізької атомної електростанції є кілька основних загроз. Перша – це відсутність достатньої кількості води у охолоджувальному резервуарі. І ця проблема з'явилася після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. І правда в тому, що знищивши греблю, вони зруйнували нормальний доступ води до охолоджувачів, які працюють на Запорізькій атомній електростанції. Зараз поки ще рівня води у охолоджувальному резервуарі достатньо для забезпечення станції. Але якщо подивитися на супутникові знімки, то дуже добре видно, що рівень води поблизу цього резервуара дуже суттєво впав. І це, звісно, створює ризики. Але друге, найстрашніше, це те, що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована, і що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Що взагалі можуть зробити зі станцією росіяни? Вони можуть не забезпечувати нормальною кількістю води ставок для охолодження, або можуть його підірвати. Також вони можуть, не дай Бог, підірвати і один із реакторів, або декілька. Це цілком можливі сценарії. Це варто, друзі, пам'ятати. Тим часом росіяни на своєму телебаченні максимально намагаються нагнітати ситуацію. В случае, если будет подрыв хотя бы одного энергоблока, от Європи нічого не останеться. Для звинувачення України у усіх смертних гріхах росіяни періодично обстрілюють станцію. При цьому із сарказмом намагаються сказати, що це точно не вони. Атомну електростанцію. Ну, Андрій, там просто... ми ж розуміємо, що обстрілюємо ми. Як саме це можуть бути не вони і що вони точно не причетні, ми із вами вже бачили на одному дуже показовому відео, де росіянин намагається переконати МАГАТЕ, що снаряд після того, як він прилетів, він ось отак от розвернувся, але це точно український снаряд. Чи можна Росію взагалі змусити відмовитись від намірів підірвати Запорізьку атомну електростанцію? На мою думку, так, можна, але для цього мають втрутитись міжнародні організації та наші союзники, які поки ще, ну, доволі такі м'які заяви видають і цим самим росіян спонукають до активних дій. Могла би щось зробити МАГАТЕ? Ну, наприклад, МАГАТЕ могла би відмовити росіянам у сертифікації їхніх новозбудованих атомних електростанцій у кількох країнах світу. Але на практиці МАГАТЕ займається ось оцим. Люб'язно зустрічається, показово люб'язно зустрічається із росіянами і тисне їм руки. Полковник Мальцев першим подав йому руку. Господин Гросі, добрий день. Господин полковник Мальцев Сергій Олександрович, мені поручено обеспечити вашу безпеку від початку. І до завершення вашого візиту. Вам може здатися, що я зараз причепився безпідставно до Рафаеля Гроссі, що, мовляв, ну, він же мав усе одно хоча б формально привітатися із окупантами, але подивіться іще одне відео, де представник російської окупаційної адміністрації на ЗАЕС обіймається зі співробітниками МАГАТЕ. Голосу кінтуда.
Звісно, тут не може йтися про жодну нейтральність або про якусь неупередженість з боку МАГАТЕ. Вони себе поводять максимально нікчемно та жалюгідно. І саме на них також буде потім відповідальність, якщо росіяни, не дай Боже, підірвуть Запорізьку атомну електростанцію. Наші союзники також роблять абсолютно недостатньо. У відповідь на російський ядерний шантаж Україна має отримати зараз усе необхідне озброєння, включно із бойовою авіацією та ракетами «Атакамс», але ми досі їх не побачили. Відповідно, як завжди, українці мають бути готовими тільки до одного, до абсолютно усього, і розраховувати насамперед тільки на самих себе. Якщо ви мешкаєте біля Запорізької атомної електростанції, евакуюйтеся за можливості просто зараз. Якщо ви мешкаєте далеко від ЗАЕС, то зберігайте спокій, не біжіть до аптеки за йодом, це зараз не потрібно, і у разі чого, якщо, не дай Боже, дійсно буде катастрофа, виконуйте вказівки Міністерства внутрішніх справ, виконуйте вказівки наших рятувальників, але як би там не було, я впевнений, що ми вистоїмо. Усе, що ми можемо зараз реально робити, це допомагати нашим військовим вибити усю цю нечисть із нашої землі, і ми продовжуємо завдяки вам це робити. І ми маємо і далі активно забезпечувати наше військо, аж допоки так звана Росія не отримає те, на що вона заслуговує. Нанесення Росії стратегічного пораження на полі бою. Щоб в кінцевому счеті проіграла Росія. Саме так і станеться. Хоча попереду у нас із вами непроста і дуже важка боротьба. Але щоб нашим воїнам було хоча б трішки легше знищувати ворога, і щоб більше наших лишалися живими, я нагадую вам вже вкотре, допомагайте завжди українській армії.